Підтримка гігієни вух собак нібито річ очевидна. Проте не всі власники знають, як саме та коли саме їх варто чистити. Та сьогодні ми говоримо не лише про це, а й про хвороби вух, про які варто знати відповідальним власникам собак. Чи потрібно чистити собачі вуха? Всередині вушних раковин, в зовнішньому слуховому проході собак, знаходяться залози, що забезпечують їхній природний антибактеріальний та антигрибковий захист. Варто знати, що слуховий канал у собак не прямий, як у людини, а розміщений під кутом. Тому власникам-початківцям для проведення першої наочної процедури краще звернутися до ветеринарного лікаря. Здорові тварині, абсолютно здорові, котру вуха не турбують, профілактично їх чистити ніколи не потрібно. Якщо вуха у тварини здорові, вони нормально очищаються самі. Якщо ви помітили почервоніння, збільшену кількість виділень, можливо, там вже є запалення і потрібно звернутися до лікаря. Там може бути більш небезпечна проблема. Під час прогулянки тварина може собі занести туди устюг або колосок сухий. Відповідно, ви подумаєте, що у тварини вашої алергія, і почнете його лікувати. І ви нічого кращого не зробите, ніж вушною паличкою просто цей устюг порвете їм барабанну перетинку і тим самим нашкодите тварині. Можете його взагалі загнати в середнє вухо, що буде досить складно потім дістати. Які інфекції виникають у вушних раковинах собаки? Почервоніння, набряки, виділення з вуха чи наявність сторонніх предметів у вухах собаки – все це сигнали тривоги для власника. Одне із найбільш розповсюджених захворювань – отит. Він може бути зовнішнім, середнім та внутрішнім, залежно від локалізації запалення. Причинами отиту можуть бути травма вуха, алергія різної етіології, аутоімунні хвороби, бактерії та паразити. Наприклад, собаки можуть хворіти на отодектоз – хворобу, що викликає так званий вушний кліщ. Вухо поділяється на три структурні одиниці. Це зовнішній слуховий прохід, те, що ми бачимо у тварини, він ділиться ще на дві одиниці – це вертикальний і горизонтальний. Ну, в більшості собак, на відміну від людей вуші, вони мають такі от приблизно форми. Далі за барабанною перетинкою йде середнє вухо і далі йде внутрішнє. Там знаходиться вестибулярний апарат, нерви, труби, тобто все те, що відповідає за рівновагу тварини. При хронічному отиті, коли вмістиме починає потрапляти в барабанну булу, там є дві барабанні були такі, два барабанні міхури, в яких знаходиться це все, з'являється ураження вестибулярного апарату. І однією з ознак запалення середнього вуха є нахил голови тварини. В такому випадку це вважається тяжким станом, відповідно, потрібно зробити КТ, щоб впевнити, що там немає ніяких новоутворень, тому що якщо, не дай Боже, в булі є новоутворення, тварину ви нічим не вилікуєте, ніякими промиваннями, нічим, крім того, що з цієї були потрібно видалити це новоутворення. Тому основною ознакою захворювання середнього уха є порушення, неврологічні порушення у вигляді нахилу голови, а іноді ходіння по колу. А також причиною отиту у тварини може бути не обов'язково алергія або стороннє тіло, це може бути банальна проста причина, така як отодектоз, тобто вушний кліщ. Вуха у собак у кожної породи вони досить різні по будові. В когось вони мають висячу форму, в когось стоячу. У здорових собак це не грає ніякої ролі для розвитку інфекції взагалі. У здорових собак. Але є певна категорія собак-алергіків, в котрих вуха можуть бути єдиним симптомом прояву алергічного дерматиту. В більшості випадків це атопічний дерматит, тобто, по-простому кажучи, це алергія на повітря. І відсотків 20-30 захворювань проявляється лише запаленням одного вуха, не двох. В більшості випадків, звісно, це запалення двох вух. І першу помилку, котру роблять власники, починають їх чистити. Чистити вушними паличками, лосьйонами. Це все лише боротьба з симптомами хвороби і досить невдало, тому що вуха чистити потрібно правильно, їх взагалі не можна подразнювати ніякими жорсткими предметами і потрібно йти до ветеринарного лікаря, щоб він вам допоміг розібратися, чому саме у вашої тварини виникло запалення вушного каналу, тому що воно може бути або алергічне, або якщо це більш стара тварина, там може бути новоутворення, пухлина в вусі, там може вже бути середній отит. Відповідно, кожен отит буде мати свою діагностику, буде мати своє лікування, але насамперед будь-який огляд вушного каналу починається з огляду його лікарем і озвучуванням попередніх диференційних діагнозів, який план лікування буде в подальшому. Не потрібно самостійно пробувати лікувати вухо, тому що, як правило, 99,9% це ні до чого хорошого не призведе. Тому просто полікувати вушко окремо не є абсолютно правильним, тому що це просто клінічний симптом хвороби, це як лікувати кашель при пневмонії. Чим та як чистити вуха?
Для проведення цієї процедури слід використовувати спеціальні засоби для чистки вух, зазвичай у формі лосьйонів. Які саме обрати, вам порадить ветеринарний лікар, враховуючи фізіологічні особливості вашого собаки. Проведення процедури зазвичай триває не більше кількох хвилин. Якщо все ж таки потрібно почати лікувати вушний канал, вухо, зовнішнє вухо лікувати, відповідно, є певні правила обробки вуха. Перше і найважливіше правило – використовуються спеціальні лосьйони, котрі мають функцію детергента. Тобто вони знімають сіру. Сірка вона жирна. Відповідно, потрібно засоби, котрі зможуть зняти цей жир і підготувати вухо до прийому лікарського засобу, який вам призначає лікар. Для того, щоб почистити нормально і правильно вухо обробити, потрібно закапати невелику кількість крапель, обережно розмасажувати вухо, не давити, не доставляти тварині дискомфорт. Дати почекати 10-15 хвилин, поки тварина витрусить назовні все вмістиме з горизонтальної частини зовнішнього слухового проходу і прибрати його обережно ватним спонжиком, м'якенько, не подразнюючи саме вухо. Хочу сказати про те, що іноді вухо можна буде промити тільки під загальну анестезію, ніяк інакше. Є такі захворювання, при яких іде звуження вушного каналу горизонтальної частини. Вертикальна буде виглядати ще досить нормально, горизонтальна буде досить маленька. І ви нічого краще не зробите, ніж знову будете заштовхувати просто всі лосьйони в середнє вухо, відповідно, нашкодивши тварині. Тому для деяких тварин при хронічних формах отиту показано проведення комп'ютерної томограми для оцінки стану зовнішнього слухового проходу. І, можливо, взагалі їх чистити не треба, тому що, в принципі, це буде таке відчуття, ніби ми намагаємося печену шкіру помити якимсь десь засобом. Це буде викликати тільки біль, ще більше подразнення. Тому в деяких випадках призначають спочатку лікування певними препаратами для того, щоб зменшити запалення, набряк, біль, а потім лише під загальну анестезію проводять промивання самого вушного каналу спеціальною технікою. Це все досить непросто і складно, тому обов'язково потрібно звертатися до лікаря для того, щоб написати план лікування. Чи можна використовувати хлоргексидин чи перекис водню? Безумовно, в мережі можна знайти безліч способів чищення вух. Проте довіряти такій інформації не слід, адже для здоров'я улюбленця це завжди ризик. Наприклад, не рекомендується використовувати для чищення вух перекис водню чи борну кислоту. Вони містять небажані для шкіри вух компоненти, які можуть як пересушити її, так і викликати подразнення. Порадьтеся зі своїм ветеринарним лікарем щодо підбору засобів догляду за гігієною вух вашого улюбленця. Як уникнути появи захворювань вух у собак? Окрім регулярного дотримання правил гігієни, варто слідкувати за тим, щоб у вуха вашого улюбленця не потрапляла вода, бо саме волога може спричинити розвиток інфекції. А у приміщенні, де спить собака, не має бути протягів. Огляд та чищення вух собаки – це процедури, якими не можна нехтувати, адже від цього залежить стан здоров'я вашого улюбленця. Тож будьте відповідальними власниками.